Мене просто ударило взривною волною, а так не поранило. А якось відкинуло? Відкинуло до стінки. Пан Володимир – батько директора цього підприємства. Тієї ночі перебував на чергуванні у будівлі навпроти. Розповідає, дивом залишився в живих. Тут я ось читав книжку, тут лампочка була, тут була світомаскировка, все було закрите, все це саме тут. Коли почувся свист, я встиг сюди заховатися, це все вже завалилося. Ми тут ще й не прибирали нічого, не готували. Це ось вікна тут повибивало, все це ось перестінки. Я це цими перестінками, я був заблокований, я не мог відкрити двері, щоб вийти. Решетку не мог вибити, вона... приварена. До ранку чоловік сидів у заблокованій будівлі. Розібрали завали син та зять Володимира. Він був заблокований в кімнаті. Не дзвонив, пожалів. Все одно темно, нічого не видно. Що б ми вночі зробили? Протягом чверті століття це підприємство будували дві родини. Коли побачили масштаб руйнування, відчули розпач та біль, розповідає Володимир. Наші два підприємства забезпечували роботу 10 сімей. Тут були склади, тут зберігалася продукція, яку ми зібрали, озима пшениця, насіння соняшника, горох, ячмінь, насіння для посіву, приблизно десь більше, ніж на 4 мільйони гривень. Пошкоджено більше 10 одиниць техніки. Дивом вціліло ось це скло, яке від удару випало із трактора та не розбилось. Все інше скло, вікна, конструкції складів розлетілись на шматки. Ліквідовує наслідки російського удару працівник пан Ігор. Розповідає, із самого ранку вибирає із озимої пшениці скловату та залишки снаряду. Русський мір їхній. Визвихали вони усі. Попри численні руйнування та збитки, господар підприємства пан Євген вірить, що все вдасться відновити. Будемо працювати, будемо відновлювати, будемо працювати на нашу новеньку Україну. Альона Анталуха, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.